Економіка під прицілом. 2019 рік стане нелегким, адже Україна має максимально розрахуватися за державні борги. У цьому контексті прийдешні вибори можуть тільки зашкодити зростанню української економіки. Експерти наголошують, якщо влада не зуміє розв'язати економічні проблеми, наступного року ВВП може впасти до 2%. Головні виклики 2019 року. В сюжеті далі. Зростання української економіки може сповільнитися вже наступного року, вважають експерти. Причин одразу декілька. The global financial markets for emerging markets. Фінансові ринки України дають набагато менше можливостей зростання вже декілька місяців поспіль. Також Україна має величезні боргові зобов'язання, які вона має задовольнити у 2019-2020 роках. Третій фактор – це зменшення цін на сировинні експортні продукти. And thirdly, the commodity prices for Ukraine's exports. Без фінансової допомоги МВФ Україні не досягти росту економіки, переконані фахівці. Не менш важливо, щоб влада надалі проводила структурні реформи задля покращення бізнес-клімату. Прямі іноземні інвестиції в Україну теж залишаються досить низькими. За результатами перших 8 місяців вони склали 1,7% від ВВП повного року. І це насправді нижче, ніж за аналогічний період минулого року. Отже, всі ці внутрішні негативні чинники, пов'язані з виборами, звільканням з реформами, насправді відбуваються на фоні істотного погіршення зовнішнього середовища. Водночас економіка України в першій половині 2018 року зросла на 3,5%. Цього вдалося досягти завдяки ранньому врожаю, відновленню росту гірничо-видобувної галузі, яка змогла повернутися до показників, які були до блокади Донбасу. Позитивно на економіці відобразилося підвищення внутрішнього попиту. Як результат, мало зростання внутрішньої торгівлі. Додатковим фактором покращення економіки стало зростання обсягу переказів заробітчан. Проте у першій половині 2018-го сповільнився ріст промислового виробництва, будівництва і транспорту. Це свідчить про погіршення інвестиційних настроїв та зовнішньої кон'юнктури. Викликом для України залишається також висока інфляція, скорочення міжнародних резервів Нацбанку та залежність від імпорту. Олександр Кац, Богдан Красавцев, Юрій Юрченко, 7 канал.